Смертельне ДТП у Дніпрі. В лівобережній частині міста лобом у лоба зіткнулися вантажний автомобіль «Татра» та легковий «Рено». Наслідки потужного удару сумні. Машина французького автопрому перетворилася на купу брухту, а її 50-річний кермувальник загинув миттєво. Для подолання наслідків жахливої аварії довелося викликати надзвичайників. Чому іномарка вилетіла на зустрічну смугу, мають встановити слідчі органи. Водитель фури не був зажат, водитель автомобіля легкового був зажат. В результаті наїзду, столкновення, він погиб. З допомогою гідравлічного інструменту тіло було деблокировано із розбитого автомобіля.